посумціве. Голоти посумціве. Дев'яносто. 150. Прийняв плюс. Задача навестись, засечь цель и уничтожить. Если обнаружим сепарский БПЛА, самолет или вертолет, мы будем готовы его сбить в любой момент, ночью, днем. Я механик водій, майже 3 роки керую цим транспортним засобом. Моя задача вивести хлопців на бойове чергування. За кілька хвилин ми можемо виїхати і знищити ворожі літаки, виконати бойову задачу. Взагалі виконуємо роботу з прикриття підрозділів сухопутних військ з нападу повітряного противника. Якщо противник застосовує БПЛА або літальні апарати, ми прикриваємо підрозділи від їх нападу або ведення розвідки.